В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! В Україні повернуть норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Наприкінці минулого року суд постановив повернути норми ще 1993-го, що втричі більші за діючі – 9,8 кубометрів на людину. Відтак, люди отримали платіжки із втричі більшою ціною. Тепер норму зменшать до 3,29. Серед споживачів – тих, хто лічильників не має – 25%. Розповів міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Лічильники планують встановити всім. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсними. Тобто кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України», і які будуть враховані в їх фінансові показники. Як люди можуть зараз встановлювати ці лічильники? По заявам. Тобто людина подає заяву в газопостачальну організацію. Кількість хворих на кір, грип, ГРВІ та інші інфекційні захворювання в області зростає. За добу, повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна, в заклад поступило 28 хворих на кір, ГРВІ та інші інфекційні хвороби. За її словами, сьогодні в закладі, розрахованому на 150 пацієнтів, ставлять додаткові ліжка, оскільки хворих є 180. З них 89 хворіють на кір, з яких 38 дітей, 22 – на грип, близько 40 – на ГРВІ. Всього з початку року в Хмельницькій області на кір захворіло 815 осіб. З них зафіксований один летальний випадок. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, на грип та ГРВІ на Хмельниччині захворіли 7394 особи. Летальних випадків не зафіксовано. Це останні дані станом на 24 січня, додає Лариса Калінер. За словами головного епідеміолога Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Мирного, Хмельниччина забезпечена вакциною проти кору для дітей на 120%, для дорослих – на 100%. Через спалах корі школи Хмельницького на карантин не закривають. Про це каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Та додає, нещеплених дітей не допускатимуть на навчання до школи чи садочку. Каже, такі міри використовують згідно 15 статті Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Жодна школа міста Хмельницького не закрита на карантин внаслідок захворюваності на кір, грип та гострі респіраторні інфекції. Харчову токсикоінфекцію лабораторно не підтвердили у 8 дітей, які минулого тижня звернулись за допомогою до лікарів у Нетішині. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, дослідження тривають і далі. Клінічно встановлено ентеровірусну інфекцію. Нагадаю, 8 дітей з однієї групи дитсадка звернулись за допомогою до лікарів наприкінці минулого тижня у Нетішині з підозрою на харчову токсикоінфекцію. Зараз вони продовжують навчання у дошкільному закладі. Лабораторія не підтвердила ніякої токсикоінфекції. Клінічно лікарі підтверджують ентеровірусну інфекцію. Це просто, як би сказати, вірусна інфекція, яка вражає шлунково-кишковий тракт, і можуть бути такі наслідки. І слава Богу, що цим закінчилось. Діти всі здорові, діти в садочку. Ті дослідження, які проводилися на предмет якоїсь патогенної мікрофлори, вони негативні. Клінічно встановлено в дітей ентеровірусну інфекцію. 40 адміністративних протоколів з початку року склали працівники муніципальної дружини Хмельницького. Минулого року таких протоколів було 458. За словами директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Романа Цимбалюка, торгівля з рук в невстановлених місцях – це одне з питань, яке контролює дружина. Минулого року було притягнуто 50 осіб. Як саме працює муніципальна дружина, у штаті якої 12 чоловік, і за чим ще слідкує у місті, бачив Михайло Жила.
Муніципальна дружина контролює громадський порядок міста та слідкує за дотриманням правил і вимог щодо розміщення зовнішньої реклами. За словами директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Романа Цимбалюка, у обов'язки інспекторів також входить стеження за розміщенням тимчасових споруд на землі комунальної власності. Ми не першого разу вже підходимо до даної конструкції, яка знаходиться без будь-яких погоджень і дозволів на території міста. Були спочатку письмові звернення до людини без адмінпротоколів, щоб вона звернулася до міської влади і виготовила відповідні дозвільні документи. Щойно ми складали адміністративний протокол стосовно адміністративного правопорушення. Власник намету з інспектором не погоджується. Чоловік переконує, намет встановлений на законних підставах. Є договір про державний нотаріат, який дозволяє нам стояти тут, без всяких дозвільних документів. Як розповів заступник директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Ігор Ломшаков, аби встановити зовнішню рекламу у місті, необхідно виготовити відповідні документи. Під час патрулювання виявили зовнішню рекламу без дозвільних документів на приміщенні поліграфічного будинку. З цього приводу ми змушені були скласти адміністративний протокол і людину направити на адміністративну комісію. Працівники муніципальної дружини також забороняють торгувати в настановлених місцях. Профілактичні бесіди з приводу правопорушення згідно 160 статті КУпАП, торгівля з рук в настановлених місцях, а також порушення правил благоустрою території міста Хмельницького. Ми маємо право складати протоколи про адміністративне правопорушення, складати акти та приписи. За минулий рік було складено близько 50 протоколів щодо стихійної торгівлі, торгівлі з рук в настановлених місцях. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не просто бабця, яка виїжджала з молоком чи з яєчками, а це були такі люди, які називали себе підприємцями і говорили, що вони здійснюють підприємницьку діяльність. Приїжджали сюди вантажними автомобілями, складали від 20 до 40 ящиків овочів та фруктів, ставили столи, ваги і торгували. Муніципальна дружина створена у 1996 році. На сьогодні до її складу входить юрист, бухгалтер, керівник, заступник і 8 інспекторів. Фінансується муніципальна дружина з міського бюджету. Залишити інформацію про порушення інспекторам можна на сайті міської ради або зателефонувавши за номером 704588. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Заяву про поранення собаки передано слідчим у Південно-Західний відділок поліції, що у Хмельницькому. Про це повідомляє керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Саме він подав заяву до правоохоронних органів. Вчора, як керівник громадської організації «Зоозахист», після інциденту, який всі от чули і читали, бачили, по поводу, що в районі Катіона була ножом нанесена удар собаці, наша, мною лично, як головою громадської організації, було подано ввечері заяву до поліції, Південно-Західний відділ поліції міста Хмельницького, про порушення кримінальної і адміністративної справи проти того, що собака виходила за територію без, скажімо так, не відповідала чинному законодавству. І так само та людина, яка нанесла тварині шкоду ножом, було, щоб привикалася до кримінальної відповідальності, бо це не є нормальні дії людей, що ходити з ножом по вулиці. Будемо зараз чекати, що вияснить слідство. Нагадаю, невідомий поранив собаку ножем в області грудної клітини. Це сталося вчора у мікрорайоні Катіон. Про це повідомляє головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. За його словами, до лікарні собаку привезли вчора близько 12-ї години. Його вдалося врятувати. Кирило Чумаков додає, невідомий намагався зачепити серце собаки. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!